Пренебрегая словесами, жизнь убеждает нас опять. Талантам надо помогать, бездарности пробьются сами. Погодьтеся, немов у воду дивився відомий поет, перекладач і літературознавець Олег Озеров, коли свого часу писав ці геніальні рядки. Адже так воно і у реальному житті. Молодим обдарованим хлопцям і дівчатам без підтримки старшого покоління важко вибитися у люди. Особливо, коли йдеться про літературну творчість. А ось молодій і обдарованій письменниці, сценаристці, акторці і журналістці Марії Гнатенко, літературний псевдонім Марі Гербер, можна сказати, дуже поталанило. Її помітили і допомогли видати друком вже другу книжку, яка називається «Загадкове місто Шарлотта». На презентацію книжки запросили відомих і шанованих людей. «Загадкове місто Шарлотта» – це захоплююча гостросюжетна кіноповість, яка, будемо сподіватися, незабаром вийде на широкий екран. Мені дуже приємно, що я сьогодні знаходжуся в цьому залі. Наша Марійка, вона це розуміє, що духовність на першому місці, і тому вона несе свій вклад. І ви знаєте, нібито нещодавно, я от була на цій сцені нещодавно, ми презентували її першу книгу, але дивлюсь, так швидко час пролетів, і вона вже випустила другу. Це є великий успіх, і особливо, коли талановиті люди цим займаються, то духовність у нас буде на високому рівні. Давати тобі картину, яку я написала сама. Я хочу побажати тобі, щоб твій корабель завжди був під парусом. Завжди плив далеко-далеко, і хай зорі тобі завжди будуть, як кажуть, світять і вказують правильну дорогу, а ти щоб завжди плила по морю, і це море не було бурхливим, а було найкращим і способствувало для того, щоб ти написала ще кращі книги. А потім, після урочистої презентації кіноповісті, на сцені театру кіноактора відбувся чудовий святковий концерт на честь Марі Гербер. Всі музичні і танцювальні номери, всі пісні учасники цього феєричного дійства дарували їй, молодій і талановитій жінці. А у перерві між виступами артистів ми записали інтерв'ю з наставником, педагогом і просто гарним другом Марі Гербер, народним артистом СРСР, організатором міжнародного фестивалю «Духовні джерела» Валерієм Степаняном Григоренком. Це саме він, запросивши зовсім юну, сором'язливу дівчину взяти участь у своєму фестивалі, кілька років тому першим розглядів у ній талановиту письменницю і, як мовиться, дав їй путівку у творче життя. Я по этому поводу так бы сказал, что это все зависит от учителей. Потому что я считаю, что плохих детей не бывает. Я думаю, что каждому ребенку, подростку, среднему поколению всегда нужно найти такие, как бы правильно говорить, подход. И Маша у меня практически занимается уже где-то более года. Вот. Я бы сказал, за 2 года она написала уже 2-ю книгу. Я в ней увидел действительно талантливого, я бы сказал, молодого литератора, который, что интересно, что она насколько профессионально начала подходить к литературе. Хоть я вам скажу, что не так просто и писать, не так просто свои мысли, как говорится, изложить на бумаге. Но у нее это получилось. И я очень рад, что у нас на Украине появился человек, я бы сказал, который будет нести духовность, будет воспитывать в перспективе сама наших детей, чтобы наши дети любили свою родную землю, любили своих преподавателей, своих родителей, которые их преподносят на подмостки сцены, дают им путевку жизни. Знаете, я хочу людям побажати мирного неба над головою, хочу побажати кохання, здоров'я і всього найкращого. І дуже подякувати за підтримку, що сьогодні прийшли на це свято, на презентацію моєї другої книги. Досить